Шановні колеги, продовжуємо конференцію «Правосуддя орієнтоване на постраждалих від гендерно зумовленого насильства». Це знак, що пора займати ваші місця, допивати чай, каву, можливо, навіть взяти їх з собою і готуватися до дискусії, тому що наступні півтори години будуть налаштовані на діалог із вами всіма з нагоди презентації книги Пріта Барари «Діяти справедливо». Тож, з великим задоволенням запрошую на цей подіум співрозмовників і співрозмовниць. По-перше, Василину Яворську, яка вестиме цю розмову, також Ігор Симак, Володимир Сущенко, Ірина Сидій та Ігор Польщиков доєднаються до цієї розмови. Колеги, поступаюся вам подіумом і запрошую до розмови. Вечір, напевно, вже колеги. Так, я таки, напевно, трошки ближче, щоб вас принаймні бачити частину з вас. Трошки скажу, про що ми тут сьогодні говоритимемо. У вас там такі чудові книжечки, бачу, є на столах. Власне, ми не будемо разом читати, але ми трошки для вас привідкриємо, про що ця книга, чому вона важлива для нас, чому вона потенційно може бути цікавою для вас. Мене звати Василина Яворська, я, власне, член команди Jazz Group, Just with Justice. Ми працюємо тісно з системою кримінальної юстиції з трансформаціями всередині інституції. Коли ми говоримо про трансформацію, ми завжди маємо на увазі зміни, які на рівні сенсів, на рівні прошивки в інституціях, в командах, в людях. Для нас одним з ключових фокусів є саме людський капітал всередині системи кримінальної юстиції. І, власне, ця книжка була нами ініційована і перекладена саме тому. Я б повернула. Так, Таш, ти мені будеш допомагати, будь ласка, на перший слайдик. Якщо ви відкриєте цю книгу, то тут зліва є цитата, яку ми дуже свідомо обрали як таку заглавну, основну цитату цієї книги. Вона для нас про людей. І про те, що насправді будь-які трансформації, будь-які зміни творять саме люди. Люди несуть свої сенси в те, що вони роблять, виходячи від того, як ми відчуваємо свою роль, своє призначення на певній посаді чи на певній професійній ролі. Відповідно, це дуже прямо впливає, як ми діємо, які правила ми застосовуємо, як ми трактуємо правила. І коли ми, власне, таким вузьким колом ентузіастів читали книжку «Прі» та Барари ще англійською, ми прийшли до думки, що насправді в Україні дуже багато є правничої літератури, такої практичної. Да? У нас дуже багато кодексів, коментарів і всього такого з цим зв'язано. У нас дуже мало літератури, яка повертає правників до того, заради чого ця професія взагалі з'явилася, яке її призначення, які етичні дилеми вона зустрічає на своєму шляху і що з цим можна робити. І, власне, Пріт Барара – це екс-федеральний прокурор США, він працював з очолював прокуратуру, і він працював злочинами, які пов'язані з корупцією великою, так, і з тероризмом. І коли він був, власне, пішов з посади, він написав таку книжку-рефлексію, я б її назвала, та, от саме ролі прокурора. Для нас ця книга теж важлива в тому сенсі, що вона була видана силою професійної спільноти. Тобто в цій книзі, з точки зору ресурсів,
є тільки ресурс тих людей, тих правників, які для себе прийняли рішення, нам важливо робити щось більше. Нам важливо не тільки бути добрим прокурором, добрим слідчим чи добрим суддею, нам важливо створювати продукти, які несуть цінність нашій професії. Тому вона видана, власне, за ресурс такої краудфандингової компанії, яку ми організували, і вона побачила свій, власне, цей світ на початку цього року, хоча мала вийти 22-му, але, безумовно, ті події трошки відклали її вихід. Для нас вона також важлива ще з одного міркування. Її насправді вичитувала дуже особлива людинка, і ми маємо тут Ігора з нами, і це перший спікер, до якого я повернуся з тим, щоб він сказав своє слово, тому що Ігор робив... Він насправді зробив дуже багато для того, щоб ця книга з'явилася на світ, але він є прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури, зараз це людинка, яка служить в Збройних силах України. Він, крім того, був основним редактором української версії цієї книги. І насправді це така дуже щемлива для нас історія, бо перша версія перекладу з'явилася десь в березні-квітні 22-го року. І насправді в нас був такий дуже великий виклик. Всі ми пам'ятаємо той березень-квітень 22-го року, якось про книжки тоді мало думалося, та, і ще менше читалося, принаймні мені. Але в той момент в нас була така думка, або ми її відкладемо, або ми її завершимо. І, власне, Ігор був тою людиною, яка попри своє служіння в Збройних силах України паралельно вичитувала цю книжку. І його внесок неймовірно важливий. Також нами сьогодні є мої колеги, члени нашої спільноти, які, мені здається, так не просто прочитали книжку, вони так і прожили, пропустили через себе, ми вже багато її рефлексували всередині нашої спільноти, і вони з вами сьогодні трошки поділяться тими історіями, які особливо відгукнулись їм. Що для нас важливо, нам було б цінно, якщо б, власне, ви давали свої рефлексії. Ми підготували для вас певні такі вибірки з книжки цих історій, на яких будуть фокусуватися мої колеги. Ми також для вас підготували такі, як нам видається, такі влучні, яскраві цитати Пріта Барари, але тут більше про діалог. Так? Тому ми дуже закликаємо рефлексувати, піднімати руку. Мені сказали, що тут є можливість взяти мікрофон, сказати, наскільки вам відгукується певна річ, або навпаки не відгукується, над чим ви, можливо, як професіонал міркували, з чим ви, можливо, зустрічались. І було б цінно, щоб цей діалог справді мав шанс відбутися. І, власне, для початку нашого такого діалогу я, напевно, запрошу до слова Ігоря. Власне, Ігоре, про що для тебе ця книга? І, можливо, що б ти сказав правникам, тут їх достатньо багато в цій залі, чому варто, можливо, до неї повертатися, чому її важливо читати? Що там можна знайти насправді для себе? Добрий вечір, чи чути мене? Чути. Супер. Добрий вечір ще раз. Книжка, як можна зрозуміти з назви, не в останню чергу про справедливість. І справедливість – це таке слово, від якого мій найперший шеф дуже загадково посміхався. Мій перший начальник був адвокатом, потім я працював після помічництва в адвокатурі помічником депутата, потім 2 роки в слідстві детективом НАБУ, 4 роки перед війною прокурором. Тобто в мене особисто немає ілюзій щодо того, як функціонує наша система, і повні до справедливості вбудовані в цій системі. Але поступово я пережив етап віри в те, що ці ідеали і цінності хороші чи корисні, і перейшов до етапу усвідомлення і переконання в тому, що вони – це те, що добре для суспільства, якому ми, як державні службовці, служимо. А відсутність прагнення до справедливості – це погано для суспільства, як нашого клієнта. І це good, але віра в справедливість, вона дуже складно передається.
Її не можна навчити в університеті, як вчать кримінальне чи цивільне право. В університетах не дуже вдається її прищепити. І найкращий спосіб, як можна людям прищепити прагнення до справедливості, це через особистий приклад керівників або колег одного з вами рів. У нас таких особистих прикладів не дуже багато, але в цій книжці зібрано досвід, за великим рахунком, наших з вами побратимів чи колег за океану, федеральних прокурорів з Південного округу Нью-Йорка, як вони працюють над реально дуже складними справами. Це не якісь наївні люди, які раз на рік якогось місцевого депутата запроторюють до тюрми за корупцію. Вони розслідували, і в книжці про це є, і мафіозі в Нью-Йорку, і шахрайські схеми на мільярди гривень, доларів величезних американських корпорацій, затримували мільйонерів з дуже хорошими зв'язками в політичних колах. Але так само займалися і побутовою, так би мовити, злочинністю. Вбивства, крадіжки, таке інше. Це далеко не наївні люди. І книжка настільки хороша, в нас немає, нам настільки бракує такого досвіду, спілкування. Ви коли прочитаєте, можна сказати, що ви поспілкувалися в барі за кухлем пива зі своїм американським колегою. Дуже розумним, дуже досвідченим, але саме з колегою, який стикається з такими самими проблемами, як не дивно. Це теж один з інсайтів, який в мене був після прочитання, що не так ми вже сильно відрізняємося, попри дуже сильно різні правові системи. Організація роботи і базові принципи кримінального процесу навдивовижу схожі в нас з американцями. І тому якраз це так цікаво читати, бо легко ретранслювати те, про що пише Барара в своїй книжці, на наше життя і на нашу роботу. От вона настільки хороша, що нас, як вже сказала, Василя, не спинила навіть війна, тому що її видав. Мені особисто, можна сказати, пощастило мати таку роботу, щоб відволікатися від будь-яких. Стояли на лінії на Харківщині біля Куп'янська і Балаклії, бігати час від часу зі своєї ями до Стерлінка, щоб підвантажувати чергові частини перекладу, сидіти в своїй палаці в посадці, перериваючись інколи на те, щоб скакати в глибшу яму, коли обстрілювали. На телефоні це все вичитувати, нести назад до Стерлінка, щоб підвантажувати вже відредаговану роботу. Це дуже сильно допомагало і відволікало, бо це те, для чого взагалі оця вся наша боротьба і військова, і наші інтелектуальні потуги, які продовжуються в тилу, це все про майбутнє. Це про майбутнє нашої країни. Але майбутнє з точки зору позитива. З точки зору боротьби, знищення чи вбивства, а з точки зору створення чогось нового і кращого. І ця книжка була того варта. Вона не просто передає вам якісь ідеали чи філософію американського прокурора, вона допомагає вам працювати не лише правильніше, вона допомагає вам працювати краще. Другий з основних інсайтів, найцікавіших для мене в книжці був, вона не стільки про боротьбу з зовнішніми перепонами,
ми всі їх знаємо, неправильні начальники, погане законодавство, не такі, як треба, судді, корупція, завантаження, все таке інше. Про це теж в книжці чимало. Вона не в останню чергу про нашу з вами, як прокурорів, боротьбу з нашими внутрішніми перепонами на шляху до прийняття справедливих рішень. Про боротьбу з упередженнями, забобонами, іншими недоліками, про боротьбу з інертністю властивої системи і якою система заражає і своїх працівників, тобто нас. От саме про це ця книжка, і через те, що вона допомагає нам краще працювати, краще виконувати свою роботу, нам як прокурорам, я і взявся за цю справу, і через те закликаю вас її прочитати. Ви реально отримуєте задоволення, це історії досить легкому зрозумілому форматі, передаються практичні і потрібні для нашої прокуратури ідеї. Дякую, дякую, Ігоре. Ігор буде залишатися з нами на зв'язку, Ігоре, і та будемо раді, якщо в тебе буде бажання, момент для рефлексії, ти завжди можеш долучитися до нашої розмови. І тепер повернемося, власне, до того, що я казала. У нас є три історії з цієї книжки, якою поділяться люди, які її трошки прожили. І спочатку, власне, запрошу Ярину Сидій поділитись своєю. Дякую, Василино, вітаю вас усіх. Для початку хотілося б сказати, можливо, когось налякає, що це писав цю книгу прокурор, і вона саме про прокурорську діяльність. Я хочу сказати вам про те, що навіть коли ви відкриєте зміст цієї книжки і проглянете перші сторінки, ви можете побачити, що воно стосується абсолютно усіх видів кримінальної юстиції, тому що вона і про слідство, і про обвинувачення, і про суд, а також і про покарання, яке воно повинно бути справедливим, це розглядається на кожному етапі зазначеної книжки. А тепер давайте поговоримо про те, що у вас на столах є роздруківки, і коли ви відкриєте перший кейс, він називається «Проблема підтвердженого упередження». І чому це є важливим? Ви можете переглядати, а я за той час буду своїми словами вам розповідати, про що це. Уявіть собі, Європа, 11 березня 2004 рік. Цей день називають європейською версією 11 вересня, що відбулося в США в 2001 році. Це найкривавіше ранкове добирання було на роботу. Перед годиною 8 ранку терористи підривають 4 пасажирські потяги. Це все відбувається в центрі Мадриду. Загалом вибухає 10 бомб, які були запхані в рюкзаки, начинені спресованою вибухівкою та цвяхами, для того, щоб здійснити найбільш криваві наслідки. В результаті вагони розпадаються навпіл, людські тіла розлітаються на шматки, загинуло 190 людей, 2000 з них отримують поранення. Як ми знаємо, що найбільш мобілізує правоохоронців, так це теракти насправді. Терористи, вони не смертники, ймовірно, ісламісти, оскільки вони здійснили підриви дистанційно, не перебуваючи саме в центрі зазначеного дійства, щоб в подальшому можна було ще більше нанести негативних наслідків для Європи, світу загалом. А відповідно, правоохоронці починають мобілізуватися. У Іспанії діє Національна поліція Іспанії. Вони беруться всі за справу, починають шукати свідків, докази. Сотні агентів прочісують сотні кілометрів Мадриду. Та за кілька годин вони знаходять золотий доказ. В покинутому викраденому мікроавтобусі поліціянти знаходять синій пластиковий пакет з 7 мідними детонаторами, рештками вибухівки. Ніхто не вірить власному щастю. 2 відпечатки пальців знаходяться на зазначеному пакеті. Проте з'являється проблема, оскільки в іспанській базі даних поліції ні з ким зазначені відбитки не поєднуються.
Вони мобілізовано передають зазначені відбитки в найбільш елітний орган правоохоронний до ФБР. І працівники ФБР починають проганяти кожне зображення крізь базу даних, де знаходиться більш ніж 44 мільйони відбитків. Комп'ютерний пошук видає 20 збігів. Після цього знаходяться відліки, зменшуються до однієї особи. Слідчий провів порівняння і прийшов до висновку, що є відповідність. Зазначений висновок підтверджує ще один професійний експерт. І після того очільник елітного підрозділу по боротьбі з образами дає своє третє «так» зазначеному відбитку. Відбитки співпадають. Коли ж у ФБР дізнаються, хто зазначена особа, всі в шоці. Тому що це білий 37-річний юрист американський, який тихо проживає з дружиною та дітьми. Ніколи не перебував в Америці. А що його відбитки роблять в базі дані? Те, що він служив молодшим лейтенантом в американській армії та почесно пішов у відставку. В подальшому ФБР знаходять інші факти. Значить, що ми маємо? Виявляється, він одружився з мусульманською іммігранткою з Єгипту. Він сам приймав іслам. Він був частим відвідувачем однієї мечеті в Бівертоні, штату Орегон, до якої придивлялась місцева влада, оскільки були сумніви щодо причетності вказаної мечеті. Він виступав адвокатом обвинуваченого терориста з так званої «Портлендської сімки». Усіх членів Федеральний суд визнав винними в наданні матеріальної допомоги Аль-Каїді та Талібану. Отже, його відпечатки знайшли, сходяться з відбитками, які були знайдені Національною поліцією Іспанії. В принципі, здається, цього досить, щоб акутувати противника. Як вам здається з даного приводу? Що ви можете сказати? Є у когось рефлексії? Вам достатньо було б? Недостатньо? У такому випадку ми переходимо до частини другої. Ми можемо перекласти наступний аркуш паперу. І ми бачимо, що агенти починали цілодобове стеження за Мейфілдом. Мейфілд – це наш гіпотетичний підозрюваний. За його родиною. Вони таємно обшукали його будинок, почали вивчати всі аспекти його життя, роботи, відпочинку, подорожей. Оскільки відбитки пальців відповідали пальцям Мейфілда, але не було більше жодних доказів, що він бував в Іспанії чи принаймні виїжджав звідти, з країни. Його закордонний паспорт взагалі втратив чинність за рік до подій, а нового він так і не робив. Телефонні записи Мейфілда свідчили, що він дзвонив з дому директору місцевої ісламської благочинної організації, та жодних інших доказів, все, у слідства не було. ФБР довіряє своїм науковим результатам. Все ж таки, як не круте, потрійне підтвердження відбитків відкидали обвинувачення в упередженості. Розслідування тривало, ФБР не знаходило більше жодних доказів вагомих. Та й взагалі усе доходило до смішного, оскільки під час обшуків в домі Мейфілда агенти вилучили документи іспанською мовою, які начебто підтверджували його причетність. Проте виявилося, що це домашнє завдання його дочки. Обшук домашнього комп'ютера показав, що з нього шукали переліт в Іспанію, місцеве житло та розклад руху потягів. Водночас, знову ж таки, виявляється те, що це також домашнє завдання його дочки – спланувати відпочинок. В домі знайшли також записаний номер іспанського телефону. Проте виявилося, що за ним шукали можливості міжнародного обміну для сина Мейфілда. В подальшому між поліцією іспанською та ФБР велись суперечки з приводу причетності Мейфілда до вказаного кримінального правопорушення. В кінцевому результаті поліція повідомила ФБР, що вони не лише не погоджуються з висновком про належність відбитків Мейфілду, а й точно з'ясували, що вони належать алжирцю, підозрюваному в теракті, оскільки відбитки відповідають великому та середньому пальцях Дауда, назвати його Унан. Таким чином Мейфілда реабілітували, ФБР вибачились, та, щоб ви розуміли, ФБР виплатило 2 мільйони компенсації зазначеній особі зі словами: ФБР просить вибачення у містера Мейфілда і його сім'ї за завдані труднощі. Як на вашу думку, скажіть, будь ласка, що саме призвело до того, що ми бачимо в кінцевому результаті? Притягнення людини, потім спростування, що все-таки не вказана особа вчинила даний злочин,
Але особа все ж таки отримала якісь негативні наслідки для себе та свого подальшого життя. Є у когось думки, версії? Ще у когось? А можливо, можна там мікрофон передати? Я думаю, була помилка, коли будували версію, коли шукали доказову інформацію. І швидше за все, щось нюанси було з тими відбитками, що знайшли. Можливо, чогось не вистачало, якихось ознаки, там десь прикинули. І плюс база ще. Почали підтягувати. Цілком погоджуються. Ще у когось є якісь роздуми з даного приводу? Добре, тоді давайте я буду говорити в подальшому. Так, давайте, будь ласка. Можливо, те, що не ставили під сумнів першу експертизу, яка проведена, і просто далі більше по накатанні йшли вже підтверджувати цю перші докази, які були. Ще у когось думки є? Дякую. Ми тут з колегами прийшли до висновку, що це той варіант, коли при бажанні найшвидше розкрити таку складну резонансну справу, де постраждало багато людей, підганялася версія під конкретну обставину, а не навпаки. Тобто це не був об'єктивний безсторонній пошук доказів у їхній сукупності. Дякую. Супер. Мені дуже подобається хід ваших думок, тому що, в принципі, кожен з вас про що говорив, в принципі, і доводять думки в даному випадку Пріта Барари, який зробив з цього всього висновок наступний. Відповідно, ми ж розуміємо, що одразу після вказаних подій в бік ФБР полетіла масова жорстка критика. «Нью-Йорк Таймс» говорили про те, що відправи її поспіхом заснованих на непереконливих доказах. Втім, потім писав «Нью-Йорк Таймс», сам собою цей метод не є надійним, та й аналітики, які виносять остаточні висновки, також іноді можуть помилятися. Сам Мейфілд говорив про те, що в атмосфері страху ця боротьба з тероризмом дійшла до крайності, де в результаті жертвами стають невинні люди. Федеральна прокурорка говорила про те, що ми прокурори, а не криміналісти. Ми довіряємо висновкам ФБР про належність відбитків пальців тій чи іншій людині. ФБР, з свого боку, відповідно, також провело службове розслідування. Дійшло висновку, що проблема полягала в початковій надмірній впевненості та тиску в роботі над гучною справою, а тому саме до неготовності повернутися на початок і переглянути первинні висновки. Загалом, хочеться сказати, що хибного рішення про належність відбитків можна було уникнути шляхом більш ретельного дотримання принципів ідентифікації образів відбитків. І справді, як ми бачимо на слайді, змінити рішення буває складно, тоді як знайти йому підтвердження легко. Ще складніше мислити незашорено, тоді коли хтось з управлінської вертикалі уже дійшов авторитетного висновку, або коли ви самі щось вирішили. Змінити думку непросто, особливо якщо для цього потрібно виступати проти експерта чи якоїсь ієрархічно вищої посадової особи. Загалом ми розуміємо, що щойно людина, яку вважають авторитетним професіоналом, робить певний висновок, наступні експерти схильні з нею погодитись навпаки. Змінити рішення мене, до речі, багато років, і у 2012 році один з експертів, який проводив зазначену експертизу, він скаже в одному інтерв'ю наступні слова. Ще ніколи в історії не траплялося двох відбитків з 15 схожими деталями, які б належали різним людям. За нашими минулими стандартами я мав рацію, але я помилився. Я припустився помилки, як і кожен з експертів, хто аналізував ці відбитки. Але людина мала смиренність, я підібрала таке слово, визнати свої помилки, мати просто сумлінність їх визнати, як на мене, це надзвичайно важливо. Також ми бачимо про те, що найгірші помилки часто стаються з добрих намірів. Хиби, які ламають життя, пропускаються
розумними, компетентними людьми доброї волі. Як на мене, це чи найстрашніший аспект відповідальності усіх правоохоронців. Як ідеальні закони мають межі, так і найнадійніші підходи бувають обмеженими, бо люди, відповідальні за тлумачення результатів, насправді можуть схибити. Дрібні помилки в сумі можуть змістити фокус розслідування або траєкторію ракети. Він, до речі, тут робить порівняння із траєкторією ракети, настільки, що в результаті страждають невинні, а винні залишаються непокараними. У війні це називається побічними втратами, а у правовій системі – помилковим арештом, а у гіршому випадку – хибним засудженням. Загалом, закон, він не є досконалим, ми це розуміємо, система не є досконала. І як видно з зазначеної справи, на зразок справи Брендона Мейфілда, люди також не є досконалими. Правосуддя, воно не є гарантованим, але якщо кожна людина в цьому процесі не забуватиме про питання ретельності і пильності та готовність змінювати хоча б кут зору, тоді воно принаймні матиме вищі шанси. І, як на мене, дуже гарне закінчення вказаного розділу є зазначені слова. Зазначені слова одного із судді про те, що хотів би я, щоб над входом до кожної церкви, кожної школи, кожного суду та кожного законодавчого органу Сполучених Штатів написали: «Заклинаю вас страстями Христовими, думайте про те, що можете помилятися». І вказаний суддя зазначив про те, що він міг би додати до свого списку вхідні двері всіх прокуратур та правоохоронних установ з словами: «Думайте про те, що ми можемо помилятися». Можливо, у когось є якісь рефлексії з даного приводу? В кінці. Так, тоді я передаю слово своєму колезі Ігорю. Будь ласка. Вітаю, колеги. У мене історія Пріта Барари пов'язана з цікавістю і допитливістю. Так само є роздруківка у вас цієї історії на руках. Взагалі цікавість і допитливість – це більш риса дітей, так, які щирі, відкриті, які цікавляться їм. Щиро це цікаво, і це допомагає їм і зростати, і встановлюватися, пізнавати щось нове. І повертаючись до Пріта, то можна також про ці якості говорити, як про необхідні для професійного юриста і для нас з вами, як прокурорів, слідчих, які займаються розслідуванням кримінальних проваджень. І Пріт приводить таку цікаву історію, яка мені здалась навіть чомусь не дивною, тому що ми всі, здається, в неї потрапляємо. Він розповідає про свого колегу Джоша Левіна, теж прокурора, який потрапив у відділ, що займається шахрайствами і цінними паперами. Ну, ми з вами розуміємо, що це достатньо складна сфера кримінальної юстиції, та зараз по книжках не навчишся, і для цього потрібен відповідний досвід, спеціальні знання і вміння. І якраз цей підрозділ мав цікаву справу, пов'язану із компанією, що займалася брокерством цінних паперів, і прокуратура вже готувала обвинувачення. Їм пощастило, вони знайшли достатньо цінного потенційного свідка, якого мав допитати досвідчений помічник федерального прокурора. Викликали свідка, допит був вже призначений, готовий. Разом з тим у цього прокурора досвідченого, бо сталося щось термінове в суді, як Пріт пише, спіймали його тікача, він мусив іти давати цьому раду. Дуже перегукується, мабуть, із нашими реаліями, так, коли ти до чого готувався, мав щось робити, але тут термінові справи, і тебе вже немає тут. Але оскільки свідок був викликаний, вже був необхідно було продовжувати, і вирішили, що це його знайомий Джош Левін, що він має бути проводити допит. Людина розумна, але вона не підготовлена фактично, вона не розуміється на цій специфіці. І для того, щоб вийти з цієї ситуації, йому спала на думку, як пише Пріт, геніальна ідея. Він попросив свідка, каже йому, що вам все одно доведеться виступати в суді, хоч тут йдеться про суд присяжних, але це на нашій реалії так само відгукується.
в суд або присяжні в цьому нічому не тамлять, тож розкладіть усе по поличках, коли пояснювати мені ці транзакції, увіть, що я ваш 9-річний племінник. Давайте повільно і по черзі. І Пітер робить висновок, що таким простим способом його колезі вдалося вийти із складної ситуації, оскільки він фактично не міг задати жодного б нормального питання і не зміг би відповідно сприймати і ставити уточнюючі питання. І таким от своїм простим підходом він зміг домогтися відповідного результату, оскільки в подальшому цей свідок так само і в суді давав достатньо прості, але зрозумілі речі для суду присяжних, для інших сторін провадження. І також цей досвід потім Джону знадобився і в подальшій роботі своїй прокурора, оскільки він використовував цю фразу «Розкажіть мені все так, ніби я ваш 9-річний племінник». І таким чином Піт робить висновок, що це був певного роду розумний метод отримання інформації і спосіб розслабити співрозмовника і отримати інформацію, те, що йому було необхідно. Взагалі цей розділ присвячений цікавості і допитливості, там багато цікавих ідей. Я сподіваюся, що вони вам всім будуть корисними, оскільки тут перше, про що він каже, що в принципі будь-якій розумній людині важко здаватися тупаком, як він каже в книзі, тому що дійсно, коли ти маєш освіту, маєш відповідну професію, статус і чогось не знаєш, нам не віяково, так? Нам незручно в цій ситуації. Проте це, він зазначає про те, що така ситуація трапляється з усіма, треба бути спокійними, не соромитись ставити питання, цікавитись чимось. І завдяки цьому можна виходити із ситуації, познавати чогось нове, розвиватися. Також він багато рефлексій робить і про керівників, які так само можуть чогось не знати, тому треба бути відкритим до нової інформації, відповідно до нових підходів і розумінь. От деякі цитати, які ми вирішили з вами поділитися з цієї книги, в тому числі, які стосуються і нашої професії, зокрема, він вказує, що у сфері кримінального права безконечні запитання допомагають уникнути сорому, хиб і судових помилок. Судовій справі радше зашкодять непоставлене запитання, ніж прихований доказ. Я думаю, що всі ми стикаємось з тим, що нам необхідно допитувати свідків як на досудовому розслідуванні, так і в суді. І інколи, якщо ми якісь питання не з'ясовуємо, відповідно, в суді це може бути для нас сюрприз. Тому тут про це він і вказує. Вказує, що бути сумніватися – це нормально. Будь-яка людина не може все знати, не може все розуміти, тому тут саме сумнів у собі, в тому, що ти щось не знаєш, це може бути твоїм другом, якщо ти пихатість є нашим ворогом. І, мабуть, багатьом знайоме це питання і відповідь на нього, і так само вона, як виявилось, є в наших колег за океаном. Це Піт каже, що йому дуже, він засмучується, коли йому на його питання, чому ми робимо саме в такий спосіб, йому відповідають, бо ми завжди так робили, тому що наша система працює вже давно, ми прийшли в неї, ми, можливо, щось не розуміємо, нам цікаво, чому саме ми так робимо, але багато хто з нас не хоче мати відповіді, простіше сказати, бо завжди так робили. І Пріт резюмує, що така відповідь перекриває шлях інноваціям, ефективності, а потенційно навіть справедливості. Тому що завжди необхідно цікавитись, допитуватись, шукати відповідь чому і собі, і суспільству, оскільки саме це є шлях для того, щоб добитися справедливості в нашій системі кримінального правосуддя. Так, передаємо слово, власне, нашій третій історії, але я сподіваюся, що ви тут бачите достатньо багато паралелів. Знаєте, наша організація багато теж працює з розвитком людей в системі кримінальної юстиції. Коли ми, власне, читали цей розділ
ми завжди так робили, ми так завжди чомусь думали, що ти, коли тільки заходиш в нашу аудиторію, це така дуже природня, така захисна реакція, коли ти особливо щось пропонуєш нове, так люди дійсно дивляться на це так з обережністю. Але це нормально для будь-всіх, тобто для будь-яких правоохоронців, будь-якій країні світу. Тут тільки питання, як ми, власне, з цим можемо працювати. Тому тут такий важливий акцент на тому, що ми в собі розвиваємо, як ми ставимось до чогось нового, як ми ставимо питання часом собі і, власне, тим людям, з якими ми взаємодіємо. І наша, напевно, остання історія на сьогодні. Будь ласка, Володимир Миколайович. Працює так. Всім доброго вечора. Мені дещо незвично бачити прокурорів і поліцейських за круглими столами на навчанні. Ми звикли, якось більше звикли, знаєте, в залі, один за одним, там в потилицю дивимось. Дуже приємно. Да. І приємно, що вас цікавить, в тому числі і література, і ця література. Книжка цікава, я не буду повторювати своїх колег. Я її прочитав, можна сказати, не один раз, навіть в рукописі ще читав. І це мені допомогло написати, набрати, ну, скопіювати, точніше, бо електронний варіант був рукопису, 6 сторінок цитат з цієї книги. Це така моя давня, знаєте, бажання, читаю книги і щось хочу, і щось виписую, то, що мені подобається. А ця історія, про яку я вам розкажу, чому я її обрав, вона присвячена захисту прав жертви злочину. Ми якось більше звикли захищати права і інтереси підозрюваного, обвинувачуваної особи, бо там держава, так би мовити, якось тисне, якось не так все робить, тому нам треба захищати. А от що робити з жертвою? Чи завжди ми приділяємо належну увагу жертві, чи завжди жертва стоїть в фокусі інтересів і прокуратури, і поліції, і адвокатури, і суду? По-різному кожного. І ця історія, яку розповідає Пріт Барара, вона одна єдина присвячена і називається, чомусь він її розповів в розділі, який називається «День у суді». Один день він описує. І весь цей розділ присвячений жертві, злочину. Жертвою була жінка 30-річна, самотня, повія, на яку напали двоє вдома, в її квартирі напали двоє чоловіків, один з яких був озброєний. Вони її добряче побили, так що вона 10 днів перебувала в лікарні, а потім ще 6 днів там на реабілітації вдома. Зґвалтували. Причому зґвалтували її в непритомному стані, оскільки це побиття, а вона, у неї була хвороба хронічна, епілепсія, і в такому стані один з нападників її зґвалтував. Ну і, безумовно, забрали гроші. Фактично, основна та мета цих грабіжників була пограбувати, тому що, ну, мала інформацію, що вона заробляє гроші саме проституцією. 11 тисяч доларів вони забрали. Ну, ось так, така історія. І в першу чергу на окружного прокурора вплинуло те, що ця жінка веде, як ми звикли, непристойний спосіб життя. Тому вона, мабуть, спровокувала, знаєте, у нас є це віктимна поведінка жертви. І окружний прокурор відмовив у розслідуванні цього злочину. Але інформація зайшла, так би мовити, вона була доступна для всіх працівників системи правопорядку. І один з детективів Нью-Йорку зацікавився цією інформацією.
Тобто, ну, людина, схоже, була небайдужа. І він вирішив спробувати все-таки розкрити цей злочин, розслідувати. Звернувся до окружного одного з федеральних прокурорів, це система Південного округу Нью-Йорку. А у цього прокурора була молода помічниця прокурора, яка теж зацікавилася цією справою. І вони почали розслідування. Я не буду зупинятися, там цікаві методи, інструменти розслідування. Можу тільки сказати про те, що одним з основних, так би мовити, інструментів був аналіз телефона підозрюваної особи. Всіх там дзвінків, записів, ну те, що і в нас відбувається фактично тепер при розслідуванні багатьох, якщо не більшості злочинів. В кінцевому варіанті ситуація складалась таким чином, що прокурор засумнівався, ну, прокуратура відкрила всі докази стороні захисту. Сторона захисту фактично погодилась з тим, що доведена провина їхнього підзахисного. І виникала ситуація, що сторона захисту і сам підозрюваний піде на угоду зі слідством. А це за чинним процесуальним законодавством Сполучених Штатів Америки, зокрема штату Нью-Йорк, передбачало, що судовий процес відбудеться в такій в скороченій формі, без фактично допиту свідків, потерпілих і так далі. А до речі, ніяких свідків не було. Ця жертва була одна, тільки вона була і потерпілою, і свідком одночасно. І крім того, не було жодних матеріальних слідів злочину, крім отих побоїв, які вони залишили, там ребра зламали, там було обличчя пошкоджено. Але ні ДНК, ні слідів пальців рук, папілярних візерунків, нічого цього не було. Тим не менше, вдалося зібрати ті докази. Ці докази були відкриті стороні захисту. І от прокурор засумнівався, чи йти в суд, чи ні, чи залишити все це угодою, можливо. Але потерпіла просто наполягала на проведенні судового засідання. Вона хотіла, щоб її почули. Вона хотіла надати публічності цьому злочину, і тому що коли угода, то тоді хто про це знає? Ну, прокурор, суддя, хто там, адвокат. Потерпіла і все. Вони хотіли, щоб про це знало суспільство. Суд відбувся, і присяжні повірили цій жінці і визнали винним цю людину. От мені здається, що це такий яскравий приклад того, що доля людини має бути в фокусі всіх нас, всіх тих, хто опікується безпекою суспільства і кожної людини, хто намагається розкрити вчинені злочини, хто намагається покарати винних, віднайти винних, покарати винних відповідно до чинного законодавства. Тому, можливо, я не звернув увагу на цей епізод, на цю історію, тому що я не буду вам розповідати, але я тричі в своєму житті був потерпілим від різних злочинів. Про два з них мені навіть соромно говорили, але вже в тому віці, коли вже нічого не соромно, бо це було шахрайство, тобто мене просто тупо, як кажуть, надули. Да, ну, але судових процесів не було в жодному разі. Да. Так я і залишився таким потерпілим, да. Без сатисфакції. Ну і відповідно я там підібрав декілька цитат, які, ну, на мій погляд, розкривають оцю сутність прокурорської діяльності, діяльності працівників органів забезпечення правопорядку в першу чергу. І, безусловно, адвокатів також, з точки зору уваги, з точки зору цього уважного ставлення до кожної людини.
У вас, я так розумію, є монітори, да? А що я маю? Я маю натиснути на якусь кнопку. Оце? Да, ну я не знаю, чи є сенс читати, але це цікава цитата, яку я взяв. Це цитата, яку наводить Прід Барара в своїй книзі. Бо він представив, от хочу звернути увагу, він представив свою помічницю, він був федеральний прокурор, у нього була помічниця, жінка, так він її представив до нагороди, яка є найвищою нагородою для помічників прокурорів в Сполучених Штатах Америки, ну, зокрема, в Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорк, і це нагорода асоціації баристерів, тобто асоціації адвокатів України. Я думаю, що, можливо, коли-небудь і в Україні так буде. Да, оця найвища нагорода асоціації адвокатів штату Нью-Йорк для помічників прокурорів. І він наводить ну, таке коротке слово, коли їй вручили цій Лорі Каренбаум цю нагороду, то я перше речення, мабуть, прочитаю, моя робота, хай би як би цікаво і приємно не було розкривати вбивства і судити за них, а вона очолювала відділ по боротьбі з тяжкими злочинами, з вбивствами. Насправді робиться заради жертв і їх рідних, щоби дати їм бодай якусь справедливість, допомогти бодай трохи загоїти рани. Ну і там далі йде текст. Ще одна цитата, яку я... Це ж вона, да? Да, один день у суді. Яку я запропонував, щоб ви з нею ознайомились. Це справа, пов'язана з захистом справедливості, важлива не лише для жертви, не лише для слідчої команди, а для підтвердження можливості правосуддя для кожного і кожної. І нарешті ще одна цитата, здається, їх три було. Справедливість, ба навіть добросовісна спроба її віднайти, не гарантується самим лише законом або фактами, коли нею займаються недосконалі і несміливі люди. Важливі також їхні умонастрої. Тобто про що говорить Барара? Він говорить про те, що замало бути високо, як ми кажемо, професійною людиною, все знати, ну, всі свої там професійні навички володіти, а треба ще і мати оці умонастрої, оцей ціннісний підхід, який і дозволяє правильно, оптимально застосовувати свої професійні знання і навички. Ну, і там я, здається, ще пару цитат. Прагнення справедливості. Не треба читати, да? Читати? Ну, а що, ви не читали, можете читати самі? Прагнення справедливості багато значить. Іноді ми забуваємо про жертв, іноді ми сумніваємося в них, іноді засуджуємо їх, от, до речі, в цьому, цій історії, да? З повією. Але в підсумку система, там я додав, забезпечення правопорядку, покликана служити їм і давати можливість бути почутими в суді відповідно до вимог правосуддя. І це стосується всіх жертв. І невинної трирічної дівчинки в ліжечку, там є історія цікава, і зболеної проблемної душі, як Сью Енн, і молодої жінки, якої сексуально домагається впливовий чоловік. Ну, я хотів на завершення, це останні цитати, які ще дні, я їх прочитаю. Це про все і про всіх нас. Істина проста. Система кримінального судочинства в будь-якому суспільстві означає наявність морального кодексу. Закон і мораль не завжди збігаються. Але те, за що суспільство вибирає карати, великою мірою перегукується з тим, що воно вважає неприйнятним, вартим осуду чи аморальним. Ба більше, те, як суспільство виконує власні закони, які практики воно переслідує, яких повноважень надає, які інструменти схвалює, усе це теж прояви морального світогляду суспільства. І про прокурорів. Прокурори – це не ковбої, не стрільці. Обвинувачення не автоматизовані. Їх не ви...
не виписує комп'ютер або алгоритм. Хоча ми всі знаємо, що зараз живемо в час, і все ще, і скоро ще за нас буде працювати. Не буде працювати. Якщо буде, то точно там довго розбиратись будемо. Правосуддя, як я постійно повторюю, я маю це на увазі Барара, здійснюють люди. Рішення про те, що робити чи не робити, з результатами доброчесного розслідування ухвалюють живі люди, не всевіди, часто з власними хибами і упередженнями, які завжди працюють у недосконалих системах і бюрократіях. Рішення про публічне висунення обвинувачень, зокрема в контексті прокуратури, доленосні. Дякую, я все сказав. Можливо, є якісь... Можливо, хтось якось там відрефлексує, щось скаже. Ну, було б приємно почути, а то так виходить, знаєте, говориш, а воно невідомо. Почули чи не почули. Немає бажаючих? Всі вже втомилися. Ну, да. Ми, напевно, так, знаєте, для вас старались привідкрити цю книгу, можливо, мотивувати вас в неї заглянути трошки швидше, бо ми знаємо, що інколи книжки з'являються у нас на столах, ми їх купляємо, і вони там так відкладаємо їх подалі і чекаємо того дня, коли раптом до них повернемось. Але це точно книжка, яку можна починати читати з будь-якого розділу. Ми так рандомно вибрали ті історії, які нам відгукнулися, і зупинились тільки на тому, чому не варто деколи працювати, зупинятись на перших версіях і працювати своїми упередженнями, та чому важливо тренувати в собі цю цікавість, допитливість і, власне, думати про те, а заради чого вся система правосуддя існує, заради хто в центрі цього всього всесвіту, який крутиться навколо, власне, тих наших ролей, які ми виконуємо щодня. Ми будемо раді вашим відгукам, ми будемо раді вашому читанню, і ми, власне, будемо раді тому, що прокурори, слідчі, судді будуть, так, знаєте, намагатись трошки заглиблюватись, власне, в ту роль, яку вони виконують для суспільства і заради справедливості. Я також попрошу, напевно, нас, принаймні, чув Ігор Семак, якщо він ще з нами. Теж, можливо, в нього є на завершення кілька ремарок, кілька думок. Так, по першій справі, ну, це взагалі відмітна риса книжки, вона не в останню чергу про нашу з вами психологію як співробітників правоохоронних органів. І ця історія про інертність прийде в книжці і на презентації, яка в нас була з ним, звертає увагу, і це мені особисто теж відгукується, я знаю про своїх колег, що їм теж дуже важко психологічно викидати в смітник свою роботу. Це недоспані ночі, експертизи, які ти вибиваєш, їздячи до тих експертних установ, допити багаточасові, тимчасові доступи, час, який ми проведений з сім'єю. Критично важливо напрацювати в собі спроможність тиснути на гальма, сказати, ні, воно не тримається. Є тиск з боку суспільства, з боку керівництва, дуже великий запит. Психологічно простіше просто йти за течією. Але треба оцей стержень собі напрацьовувати. От, не тримається вкупи і все. Не тримається вкупи, значить треба смітник. Бо буде гірше. Буде гірше, може, тобі, бо потім якісь вади знайдуть в суді, вже в змагальному процесі. Але точно буде гірше незалежно від результату суспільства, а справедливості не буде досягнуто. Ця історія також про зручність. Я от згадав нашу коронну фразу, коли щось якесь нове починаєш писати, просиш колег, скинь козу. Кози і стандартні процедури це тобто, що було не документів, стандартні процедури це нормально. Але в цей стандартний алгоритм треба, як в програмуванні, знаєте, є цикли, в цей цикл треба вставляти один рядочок коду. І на кожному етапі повинен заново переосмислювати всю свою справу, переоцінювати її вартість. Вставляти код оцього сумніву,
який з певною періодичністю в тебе виникає в твоїй справі. І тут ти ще також згадали, що Прид наводить аналогію з ракетами. І мені довелося цим якраз займатися. І тут теж можна провести ще ширшу аналогію. У нас артилерійські засоби, вибачте за такі дєбрі, орієнтуються по напрямку вліво-вправо геодезичним інструментом, який називається бусоль. Буває, що вночі бусоль саму треба орієнтувати по зірках. Тобто на цей геодезичний інструмент, який сам має якусь похибку, ти наставляєш ще додаткову насадку і наводиш на якусь зірку. І дивишся по приладу, в якому напрямку дивиться в цьому випадку після орієнтування інструмент. Потім цим інструментом переорієнтовуєш саму гармату або реактивну систему. І ці помилочки накопичуються. Навіть якщо вони не сильно там ти щось пропустився, це не твоє побажання, коли ти навівся, перепровіритись. Це обов'язкова стадія стандартної процедури наведення в артилерії. Я вважаю, бо там дуже високі ставки. Але ставки насправді в кримінальному розслідуванні не набагато нижчі. Це життя людини. І життя потерпілих. Тому перенаведення, а саме сумнів і переоцінка того, як ти робиш свою, що ти зробив, як тебе виглядає справа, це повинно бути обов'язковий елемент нашої з вами роботи. І друге, коротенько, про день в суді, оцю історію з жертвою. Тут дуже цікаво підсвічується різниця в ставленні до суду в нас і в американців. В нас суд – це щось негативне, а в них день судді – це з фрази «Every person has a right for a day in court». Кожен має право на свій день в суді, і це уособлює право людини представити свою історію на трибуні, з якої її почують, і ніхто її не переб'є, не затне рот. Це про захист суду, і це оце право, ця можливість бути почутою, це насправді для жертви вже частина, велика частина сатисфакції, незалежно від вирішення своєї кримінальної справи. Бо можливість бути почутою – це про визнання того, що людина все-таки гідна і має право на повагу до її гідності. Гідність – це саме те, проти чого був спрямований відповідний насильницький злочин. От. Книжка дуже класна саме тим, що поєднує якісь такі високі матерії з деталізованим описом скрупульозної прокурорської роботи і рутини, яка буде знайома кожному. Дякую, Ігоре. Дякую особливо, що долучився. Дуже дякуємо за те, що ти робиш зараз. Насправді цінно тебе бачити і чути. Дуже дякуємо вам, насправді, за те, що мали не зовсім діалог, але, власне, розмову. Сподіваємось, зацікавили вас досліджувати далі. Дякуємо за вашу щоденну роботу. Сил вам і наснаження. Адже від роботи і ретельності кожного з вас залежить, наскільки справедливість справді має шанс в нашій країні. Сподіваємося, що вони такі шанси є. Гарного вечора. Дякую.